Єгей, Шломо, Рабо, Мішмай, Хайм, Тимонейну, Ато, Ісрар, Вінму, Амейн. Поминальні молитви на честь проскурівських євреїв читає равін Йосип Тейтельбаум. Ребе каже, одну молитву читають на честь тих, хто пішов з цього світу, а другу читають раз на рік, коли людина померла протягом 11 місяців. Ми сьогодні тут зібрались. Ми сьогодні тут зібрались, тому що ми євреї – народ, котрий пам'ятає своє минуле. І ми віримо, що дуже важливо пам'ятати те, що було, і подумати про майбутнє. І ми віримо, що кожна людина на землі може зробити цей світ кращим. Погром євреїв у Хмельницькому тодішньому проскурі, який відбувся 15 лютого 1919 року, в історичній літературі отримав назву «Проскурівська кривава баня», розповідає волонтер благодійного фонду «Хесед Бешт» Семен Мільман. 450 військовослужбовців влаштували погром в єврейських кварталах, де жила біднота. Погром тривав біля 4 годин. За цей час було вбито більше 1500 чоловік. Всіх – жінок, дітей, чоловіків. Це була субота, і люди після синагоги, після молитви відпочивали. Якраз була післяобідня пора. Був шабат, і тут звинуватили євреїв, що вони зібралися зробити повстання проти директорії. За словами Семена Мільмана, військову операцію провели у кварталах, де сьогоднішній ринок – від вулиці Подільської в сторону ринку. На всіх углах перекрестках. На всіх кутках перехрестях стояли по 6-7 військових, а всередину кожного будинку по 2-3 чоловіка розбивали вікна і влазили. Всі, хто був вдома, без вистрілів, заборонено було стріляти, це щоб не створити паніку. І хто в домі попався, вагітні, діти і так далі, всі були заколоті штиками або зарубані. 1600 чоловік потім звезли на це місце. Державним архівом до єврейського погрому в 2019 році видали збірник документів, над яким працювала група істориків, розповідає начальник відділу Державного архіву Хмельницької області, кандидат історичних наук Юрій Олійник. Всі зазначити, що в Проскурові в той час проживало десь приблизно до 30-40% євреїв. Бідне населення, звичайно, було прихильниками більшовицької ідеї, відповідно, а євреї більш багатші і заможніші, вони відстоювали, вони не хотіли брати участь в більшовицькому перевороті, який мав відбутися в Проскурові в лютому місяці 1919 року. Після цього погрому була створена комісія як від Петлюри, Симона Петлюри. Симон Петлюра жорстоко покарав тих людей, які так розправилися із євреями. Євреям, відповідно, було виплачувалося компенсації. Збірник документів поділений на частини. Погрупували їх таким чином. Спочатку подаємо документи періоду Української Народної Республіки, це вирізки з газет, це накази. Другий блок – це матеріали радянської доби. І третій – свідчення українських, російських, єврейських та зарубіжних авторів взагалі про цю подію. Ми зробили це свідомо, аби кожен міг взяти до рук цей збірник документів, ознайомитися з ними і для себе зробити висновок, хто більше винен, хто менше винен взагалі в цій проблематиці. Віталій Галатир додає, науковці донині не знають точну кількість жертв проскурівського погрому. Називають 800, 1200 та 1600 осіб. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.